Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 7420 про митний безвіз з Євросоюзом. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради України. Документ підтримали 275 нардепів. Він передбачає приєднання до нової комп'ютеризованої транзитної системи, а також впровадження європейських практик у здійсненні митної справи в Україні, підготовки законодавства до виконання організованих процедур для приєднання України до Конвенції про процедуру спільного транзиту. На сьогодні конвенція об'єднує 35 країн Європейського регіону, які запровадили єдині для всіх договірних сторін правила декларування та контролю за транзитними переміщеннями товарів із використанням системи.